Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із Заперебріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Двох росіян, які повернулися з війни в Україні вдома, побили місцеві, назвавши вбивцями, і виконувши їх нагороди. Російських окупантів за вторгнення в Україну б'ють і карають навіть місцеві в РФ. Напередодні в суботу в Забайкаллі місцеві жителі побили російського солдата, який повернувся з війни в Україні, який раніше став інвалідом, втративши в ході бойових дій ногу. При цьому місцеві не приховували, що відчувають до окупанта огиду, називаючи його вбивцею. Йому спробував допомогти друг, такий самий колишній російський військовий, але він теж був без ноги, і тому не зміг нічого вдіяти. Про це повідомляють російські ЗМІ, публікуючи фотографії побитого окупанта, якого у тяжкому стані госпіталізували. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першим отримати інформацію. Постраждали і машини росіянина. Її розбили на цю ситуацію в своєму телеграм-каналі звернув увагу і журналіст Денис Казанський. Зловмис. Сники назвали ветеранів бивцями і всіляко знущались з інвалідів, зазначено в повідомленні. З обох було зірвано та викинуто нагороди. Російська поліція затримала двох молодих людей, яких за побиття окупанта притягатимуть до відповідальності. Повідомляють місцеві журналісти. Нещодавно доброволець із армії РФ на ім'я Ільдар влаштував переполох на Ногаївському шосе, погрожуючи підірвати боєприпас. В Уфі 39-річний доброволець, який раніше залишив військову частину, а пізніше втик із психіатричної експертизи, озброївши. З гранатою вийшов на Нагаївське шосе і вимагав закрити кримінальну справу, а також зустрічі з головою Башкортостану. Повідомляє телеграм-канал Україна 365. Як з'ясувалося, цей чоловік був солдатом-добровольцем армії РФ. Під час служби він самовільно залишив військову частину. За що проти нього було порушено кримінальну справу, зважаючи на все. Під час розглядів постало питання про осудність цього хлопця. Тому швидше за все його і направили на судово психіатричну експертизу. Втім, під час поїздки на експертизу солдат втік в районі АЗС. На Нагаєвському шосе на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.